the 24th of February 2022, Russia invaded Ukraine. It was the start of a brutal war, indiscriminately targeting civilians, razing entire towns. Since then, millions have been displaced, tens of thousands killed or wounded. 8 years after annexing Crimea and waging war in the Donbass, the Kremlin had its sights set on Kyiv. Цивільні люди, жителі окупованих територій і ті, хто знаходяться в безпосередній близькості, стали заручниками в агресії Росії. Тобто це просто люди, які живуть в своїх домівках, але змушені або тікати від війни, або сприймати на себе весь удар безжальної машини війни російської верхівки. Moscow called the invasion a special military operation, designed to demilitarize and denazify Ukraine. The reality was very different. Wide-scale war had returned to the continent of Europe. Самий найперший прильот, на який я виїхав, це було 26 лютого. Ми виїхали, це було незрозуміло. Ти їдеш, ти не розумієш, куди, що на тебе чекає, і чи не прилетить нічого ще зверху, слідом. А потім вже, коли приїхали на місце, в першу чергу ми займалися гасінням даного об'єкта і з'ясуванням, чи є там в наявності люди на ньому, чи перебував хто-то, не перебував. Тільки за 8 місяців повномасштабної російської агресії ми задокументували 24 тисячі епізодів воєнних злочинів. Це умисні знищення житлових будинків, шкіл, садочків, лікарень, церков. Це розстріли евакуаційних коридорів, гуманітарної допомоги. Це викрадення, зґвалтування, вбивства і катування цивільних людей на окупованих територіях. The world was shocked as images of mass graves emerged from Bucha and Mariupol, towns which became symbols of the brutality of the occupying Russian forces. І я особисто опитала сотні людей, які вийшли з російського полону. Вони розказували мені жахливі історії, яких били, яких гвалтували, яких забивали в дерев'яні ящики. Те, що наробила Російська Федерація в нашій державі, показала всьому світу, що вона може вбивати, але ви, вся Україна, наші Збройні Сили, наша Нацгвардія, наші розвідники показали, що вбити Україну неможливо. Це країна справжніх людей, сильних, мужніх, людей, що відчули свою силу і показали світу приклад стійкості. І наснаги. Ці люди заслуговують на визнання, і все, що зроблено, це реально героїчні вчинки. The 2022 Sakharov Prize for Freedom of Thought has been awarded to the brave people of Ukraine, represented by their president, elected leaders and civil society. Since 2014, Ukraine had been fighting a largely forgotten war. That changed on the 24th of February. У цій війні із Росією ми боремося за свободу в усіх сенсах. Ми боремося за свободу бути незалежною державою, за свободу бути українцями і розвивати свою мову та культуру. І ми платимо за це високу ціну.